Калінінградська область Росії, яка знаходиться майже в центрі майбутнього міжмор'я. Так, у вигляді такої своєрідної занози. Так. От яка роль цієї занози може бути в майбутньому цьому міжморському союзі і яка небезпека від неї може виходити? Небезпека тут може бути така, що в Калінінградській області все ж таки є війська, російські війська. В Калінінградській області база морська в Балтійську. В Калінінградській області регулярно лякають, що можуть розмістити російські ракети, які будуть націлені на європейські столиці. От, і, здається, їх там навіть возять туди. От, так що такі моменти, само собою, є. От, але є і деякі інші моменти, пов'язані з Калінінградською областю. Ну, перш за все, це історичні моменти. От. Чим цікава Калінінградська область і конкретно місто Калінінград, яке раніше по-польськи називалось Кролевець, а по-німецьки Кенігсберг. От. А по-литовськи воно називалось Каралягіос, якщо я правильно зумів його вимовити. На думку деяких істориків, саме біля сучасного Калінінграда виникла перша варяжська держава, і що саме батьківщина варягів, які з часом прийшли на Русь і зіграли велику роль в встановленні Київської Русі, що ці варяги – це насправді не скандинави, а оця от славяно-балтійська суміш, яка жила от на цій території. От. Сама Східна Прусія, це дійсно територія була, ну, насамперед, балтійських племен з якоюсь там домішкою славянських. І взагалі, що цікаво, що от сучасна Калінінградська область, конкретно от Східна Прусія, вони свого часу зіграли велику роль в історії і Польщі, і Литви, і взагалі оцей знаменитий Королівський замок, який був, власне, основою Калінінграда, в смислі основою Кёнігсберга, його будував взагалі чеський король. Чому і слово пішло, що Королівський замок. А це тевтони там пізніше з'явилися. Перша книга литовською мовою була саме в Кёнігсбергі видана. І взагалі сучасна літературна норма литовської мови була побудована саме на діалекті, яким розмовляли литовці так званої Малої Литви. Це територія на північно-східній частині сучасної Калінінградської області. Саме там була Мала Литва, і саме діалект оцей Малої Литви і ліг в основу сучасної литовської літературної мови. Зараз в Калінінградській області таких от історичних литовських речей майже немає, тому що в часи вже Третього Рейху, ну і ще раніше на території Прусії, то, що там жила литовська община, то люди там розмовляли діалектом литовської мови, але себе позиціонували як німців. І, відповідно, їх разом з рештою німців Совєтський Союз свого часу примусово виселив. От. Залишились там одиниці, які, ну, що називається, не казали про те, що вони німці, і довели, що вони не німці.
Вот. Тим не менш, у Литви з Калінінградською областю зараз налагоджуються такі своєрідні стосунки. Ну, по-перше, Калінінградська область в совєтський час ледь не стала частиною Литви. Був такий момент. Ну, я про це не знаю. Справа в тому, що з результатами Потсдамської конференції Східну Пруссію було розділено на дві частини. Більша частина, приблизно дві третини, відходили до Польщі, а та от частина, яка зараз є Калінінградською областю, вона відходила до Совєтського Союзу. І у Сталіна була пропозиція, щоб цю територію зробити частиною Литовської ССР. Але керівник Литви комуністичний, товариш Снічкус, категорично від цього відмовився. І зараз історики кажуть, що він зробив, в принципі, правильно. Чому? Тому що так би Калінінградська оця область, ну тоді би вона по-іншому би називалася, вона би стала таким своєрідним Донбасом. Тобто в складі Литви з'явився би анклав з нелітовським населенням, яке би дуже сильно би впливало на загальне суспільне життя Литовської Совєтської Соціалістичної Республіки. Відповідно, от та політика, національна політика, така ненав'язлива національна політика, яка проводилась в соціалістичній Литві, вона була би сильно нівельована, і Литва отримала би, по-перше, такий от антилітовський анклав, який би однозначно би вибухнув в 90-х роках під час отримання Литвою незалежності. От. Точніше, він би вибухнув би ще раніше. От. Саме тому, якби з думками про майбутнє, Снічкус відмовився брати, тому що маленька Литва навряд чи би могла перетравити в Литву такий островок. Але відбулася інша річ, що Калінінградська область, оскільки з самого початку вона ж бралась до Совєтського Союзу, вважалась на півстоліття, от, потім з цієї теми і Німеччина, і Совєтський Союз плавно з'їхали, але в Калінінградській області, куди засіляли насамперед людей, які постраждали під час війни, тобто людей, у яких не залишилось житла, з Білорусі, України, Західної Росії, з тих от районів людей туди звозили і поселяли в то житло, яке залишилось від німців. Ну, щось там ремонтували, щось добудовували. Оце от відчуття, що це не назавжди, воно тривалий час було присутнє в Калінінградській області. І тому ставлення людей, особливо от перших поселенців, до спадщини, яка їм дісталась, було це ставлення достатньо погане. Тобто, ну, як от нам тут не жити, все рівно, рано чи пізно. От. Тому і природу губили, і губили, знищували пам'ятки культури. От. Ну, тобто була психологія временщиков. І саме цікаве, що і керівництво Совєтського Союзу так само ставилось. І тому Калінінградська область протягом тривалого часу була такою, скажімо так, бідною падчерицею. Тому що риболовна флотилія Калінінградська, вона ходила по всьому світу, заробляла для Совєтського Союзу великі гроші на вилові риби, морепродуктів. Але весь цей прибуток Калінінграду не діставався. Він уходив в центр. Калінінградська область жила, ну, скажімо так, як бідні провінції совєтські. А поряд жила заможня Литва.
яка навіть в умовах Совєтського Союзу була чиста, ухожена і заможня. Я пам'ятаю, це наочно по дорогах було видно. Розбиті дороги Калінінградської області, під'їжджаєш до таблички «Литовська ССР», і зразу починається чистий, акуратний асфальт з чіткою розміткою. Це сходу було видно. Володя, вибачаюсь, переб'ю. Те ж саме було, коли в'їжджаєш з Ленінградської області в Естонію, Нарва. Так, те так, ж так. Саме. Абсолютно точно. От. І калінінградці, вони їздили регулярно в Литву за продуктами. Як, скажімо, в центральних районах Совєтського Союзу були знамениті ковбасні потяги, коли кілька областей навколо Москви на вихідні їздили, штурмували московські магазини для того, щоб накупити продуктів, які були в Москві, але яких не було ніде в провінції. От в Калінінграді так само відбувалось, мешканці Калінінградської області їздили в Литву. Це, само собою, викликало велике незадоволення мешканців Литви. Були такі, от, скажімо, конфліктні ситуації. Але тут суть в тому, що мешканці Калінінграда мали перед очима наочний приклад, що можна жити по-іншому. Як зараз ця ситуація? Зараз, як зараз там люди мислять? Зараз там виросло покоління, яке, по-перше, вважає вже Калінінградську область своєю батьківщиною. Зникло оце відчуття временщиків, яке було у перших мешканців. Зараз процес, ну, схожий з тим, як зараз американці, які повинищували свого часу багато індіанців, плекають індіанську культуру, музеї створюють, вивчають. В Калінінградській області так само дуже багато народу стало вивчати стару культуру, стару спадщину, і пруську, і ще допруську, тобто там польську, балтійську, варяжську. Вивчають спадщину, вивчають, що залишилось, акуратно плекають, створюють музеї. По-друге, дуже багато людей, ну, особливо самого Калінінграда, як, умовно кажучи, зміни столиці, вже бували і неодноразово в сусідніх Литві, Польщі, їздили в Німеччину. Вони наочно бачать, як можна жити по-іншому, як можна дбати про своє середовище. І там люди вважають себе росіянами, але вони вже не зовсім ті росіяни. Такі західні росіяни. І навіть більше. Справа в тому, що якщо брати, там, скажімо, телефонні книжки, буде дуже великий відсоток українських і білоруських прізвищ. Тому що, я знов-таки кажу, це люди з районів, розорених Другою світовою війною. От. Само собою, там вони далеко не всі, але відсоток їх достатньо високий. От. Ну, а то, що от бачать зовсім по-іншому приклади, як жити, ну, є, бувають там навіть анекдотичні випадки у моїх знайомих. В класі син, шестикласник, єдиний, хто був в Росії. В той час, як в Польщі... Це зараз, в наші дні? В наші дні, так. В той час, як, скажімо, в Польщі або в Литві був практично весь клас. А до Росії там далеко. Це або літаком, або через Литву і Білорусь, через дві країни їхати в Росію. І то, ну, куди там. Ну, так що, от такі от своєрідні моменти. Тому... Ну, зараз в Калінінграді є така молодіжна мода говорити не Калінінград, а Кенігсберг. Це такий прикол, так? Ну, воно прикол, не прикол, але деякі бізнесмени, особливо ті, які ведуть справи з Німеччиною, вони свідомо собі на візитках пишуть місто Кенігсберг. От. Заслуговують прихильність. Ну, так, так. Так. Один мій знайомий свого часу видавав газету,
вечерний Кенігсберг. Такая газета была. Людина уже готовится. Да, а вот буквально вот несколько дней тому было повідомлення. Справа в том, что после того, как Россия влаштувала аннексию Крыма с поднятием российских прапорів и так далее, группа калининградцев в знак протеста против такой вот политики России вывесили в Калининграде на будинку управления ФСБ, вывесили немецкий прапор. Вот. На відміну від тих росіян, які це, на відміну не тільки росіян, а тих сепаратистів, які у нас на Східній Україні махали триколорами, там за це поставились дуже серйозно. Їх спіймали, і от буквально цілий рік йшло слідство, і от буквально кілька днів тому пройшло повідомлення, що їм дали по кілька років за вивішування німецького прапору. Тобто вже не як хуліганство, а як замах на суверенітет і територіальну цілісність країни. Хлопці потрапили. Вот. Ну, тобто, вот такі, вот, скажімо, молодіжні, неформальні речі є, ну, сама тема Кенігсберга розкручується. Тобто більше прихильність не до Литви чи Польщі, а більше отак от до Німеччини. Тим не менш, такі от молодіжні, прикольні тусовочки є. Хоча це не є мейнстрімом. Володя, можна так сказати, що, от, наприклад, Москва і Росія в якійсь мірі це трошки різні речі? Чи можна сказати так само, Калінінградська область – це теж в значній мірі не Росія в цьому відношенні? Само собою. Знаєш, я ще згадав одну річ. Ми на минулій передачі говорили разом з Андрієм Волошиним про те, що більшість мешканців Донбасу не виїжджали за область свою. А тут інша ситуація, така сама, тільки зворотня. Більшість якраз виїжджали. Да. І це... але при тому, якщо мешканці Донбасу не були в інших районах України, то там... Вони взагалі ніде не були, а в інших районах України так само. Так. Да. То там якраз не були в інших районах Росії. Тобто, в принципі, були... оця несвідома колективна ментальність, там повинна бути якась інша, відмінна від загальноросійської. Ну так, там є, скажімо так, маргінальні поки що групи, які різні розкручують там всякі сепаратистські, я би так сказав, проекти. Наприклад, ну, є така теж маргінальна група, яка розкручує проект «Борусія», що Калінінградська область повинна стати, от як таке своєрідне князівство Ліхтенштейн, або там князівство Монако маленьке, що Калінінградська область може стати такою ж маленькою країною «Борусія», яка персонально може вступити в Євросоюз або там в якісь інші міждержавні об'єднання, от, і бути дружньою державою з Литвою і Польщею. Є такі групи, ну я кажу, вони не є мейнстрімом, але в суспільній свідомості от такі от моменти, вони присутні. Хоча частіше це у вигляді або приколу, або вигоди, ну, як я сказав, як бізнесмени пишуть на своїх візитках Кенігсберг, от, або ну, щоб, скажімо, комусь насолити владі, наприклад. Ну, от знаєш, з твоїх слів, я так розумію, що певна заноза між морем у вигляді Калінінграда є, але цілком можливо, що вона не така велика і не така страшна.